Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 4 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 74 тисяч 840 осіб ліквідовано, танків 2750 бойових броньованих машин 5580 артилерійських систем 1772. РСЗВ 391 засобів ППО, 201, літаків 277. Гелікоптерів 258 автомобільної техніки та автоцистерн 4174. Кораблі та катери 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня 1450. крилатих ракет 397. спеціальної техніки 155. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!